1 січня 2018 року українцям віком до 45 років заборонено виїжджати за кордон. Така інформація останнім часом шириться в мережі інтернет. До того ж, нібито з посиланням на джерела СБУ. У повідомленнях стверджують, що після нового року набув чинності закон, згідно з яким чоловікам, яким не виповнилося 45 років і без додаткових дозвільних документів, приміром довідки з військкомату, буде заборонено виїжджати із країни. Військовий комісар каже, інформація фейкова. Наразі ніяких перекон на законодавчому рівні стосовно перетину державного кордону громадянами України, як військовозобов'язаними, так і призовного віку, не існує. Вказівок з даного приводу по лінії Міністерства оборони до військового комісаріату не надходило. Спростувало у Мукачівському об'єднаному міському військкоматі інформацію про те, що одразу після новорічних та різдвяних свят почнеться сьома хвиля мобілізації.